Кількість скарг сумських споживачів на якість товарів та обслуговування неухильно зростає, зізнаються у мерії. Цього року городяни найчастіше зверталися до влади щодо невиконання підприємцями гарантійних зобов'язань та неякісно виконаних ремонтних робіт. Якість побутової техніки на другому місці. І на третьому місці – це порушення правил торгівлі. Це не тільки реалізація неякісних товарів, там, продовольчих чи непродовольчих. Це обрахування, це порушення режимів роботи, це відмова від надання документів, які засвідчують якість та безпеку споживачу. Така динаміка змусила посадовців внести зміни у порядок перевірок підприємців. Нові правила не надто відрізняються від попередніх. Єдине, чіткіше прописана процедура, закріплено конкретні строки і відповідальність сторін. Наприклад, позапланова перевірка триватиме не більше 10 робочих днів, а для малих підприємств не більше 2. Та підстав для неї усього 3. Перша з них – це подання суб'єктам господарювання письмової заяви про здійснення перевірки за його бажанням. Друга підстава – це перевірка виконання суб'єктам господарювання щодо усунення порушень, виявлених під час проведення планової перевірки. І третя підстава проведення позапланової перевірки – це звернення фізичних чи юридичних осіб про порушення суб'єктам господарювання вимог чинного законодавства. Перевіряючи, зобов'язаний мати при собі посвідчення та направлення. Якщо прихід посадовців плановий, бізнесмени мають бути заздалегідь попереджені. Стала процедура здійснення перевірок більш прозора, більш зрозуміла, як і для суб'єкта господарювання, так і для посадових осіб. Перевірка повинна допомогти підвищити якість та культуру обслуговування населення. Новий порядок перевірок суб'єктів господарювання в Сумах набув чинності з 1 грудня. Він покликаний зробити контроль якості прозорим і стати дорожньою картою у вирішенні суперечок між бізнесом, владою і споживачами. Анастасія Клименко, Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.